Начальник головного управління ветеринарної медицини в Чернівецькій області Борис Тодорюк до нас на ефір завітав майже одразу після позачергового засідання Державної протиепізотичної комісії при Кабінеті міністрів України, на якій був присутній. Зокрема, він розповів, що під час засідання високопосадовці разом із регіональними представниками відповідних органів обговорили стан оздоровлення неблагополучних пунктів з африканської чуми свиней, які сьогодні зареєстровані на території деяких областей нашої держави. Саме захворювання африканська чума свиней – це висококонтагіозна інфекційна хвороба. Смертність при захворюванні свиней досягає 100%. Лікування при цьому захворюванні заборонено. Профілактики як такої немає не тільки в нашій державі, а й загалом у світі. Це захворювання є досить небезпечним, оскільки вражає і свійських, і диких свиней. Африканська чума викликається вірусом, який має можливість стрімко поширюватись з країни в країну. Хвороба набуває значного розповсюдження, якщо вчасно не вжити заходів профілактики та недопущення розповсюдження. Люди не хворіють на цю захворювання. Ця хвороба характеризується тим, що хворіють тільки свині, свійські і дикі. Люди не хворіють і загрози для людей немає. Проте ця хвороба стрімко знищує поголів'я, а отже, в разі виявлення у господарстві особин, заражених африканською чумою, необхідно вжити наступних заходів. Негайно розробляються заходи по оздоровлю неблагополучного пункту. Перш за все, закривається господарство, нічого туди не заїжджає, нічого звідти не виїжджає. Проводиться знищення всього свинопоголів'я. Проводяться дезінфекція і накладаються карантинні обмеження терміном на 40 днів. А фермерам збитки відшкодовує держава. У зв'язку із загрозою африканської чуми в Україні були посилені заходи безпеки. Щоб усі свиноферми були переведені на закритий режим роботи, щоб працювали дезінфекційні бар'єри, дезінфекційні килимки, щоб відповідний санітарний стан утримувався на фермі, з тим, щоб все-таки не допустити, щоб свині захворіли на об'єктах, які знаходяться на території нашої області. Після відміни мораторію на перевірки деякі фермерські господарства самоліквідувались, оскільки не змогли виконати санітарні вимоги. Я можу сказати, що з серпня місяця державними інспекторами ветеринарної медицини Чернівецької області перевірено 94 свиногосподарства. Виявлено 138 порушень. Притягнуто до адміністративної відповідальності 39 осіб на загальну суму 4 335 гривень та винесено 41 припис на усунення порушень. Три свиногосподарства, це в Герцаївському, Сокиренському, Кельменецькому районах, самоліквідувались у зв'язку з тим, що не змогли виконати ветеринарно-санітарні вимоги. Під час ефіру програми «Вільне слово» на радіо «Блиск» Борис Тодорюк розповів і про реорганізацію ветеринарної медицини. Що стосується нашої служби, то воно має виглядати слідуючим чином. Уже в цьому році ми отримали положення про нову структуру, про Державну службу України з питань безпечності харчових продуктів та прав споживача. У цю службу, у цю структуру повинні увійти Державна ветеринарна та фітосанітарна служба України, санітарно-епідеміологічна служба України і управління прав споживача. Це буде зроблено з метою зменшення кількості контролюючих органів, щоб зменшити навантаження на бізнес. Дар'я Товпіч, Роман Вірімієнко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».